Збройні сили України гарантують, Святий Миколай тебе не забуде. І з таким гаслом до дітей до прифронтового деокупованого селища приїхали військові. Миколай і дітей привітав, і собі подарунків отримав. Шестирічний Тимур із Савинців, що під Балаклією, розповідає по секрету, що хотів би отримати від Святого Миколая. Ну, я хотів взагалі собі дрифтову машинку, яка школа сама дрифтує. Запасні колеса у неї. Його мати розповідає, до селища після евакуації вони повернулися минулої осені. Каже, окрім іграшок, у дітей є заповітне бажання, таке ж, як і у дорослих. Діти бажають перемоги, діти чекають щастя, діти чекають дива, хочуть переможного року. Цьогоріч свято для дітей влаштовують військові. Збройні сили України гарантують, Святий Миколай тебе не забуде. Перші заняття, які проходили тут в цьому дитячому просторі, дітей дуже важко було розшевелити. Вони ще такі сиділи з великими очима, боялися щось говорити, боялися співати. А потім вони вже самі бігли. Малеча розмальовує сніжинки. Вона червона. Старші роблять віночки. Восьмикласниця Анастасія з родиною щойно повернулася з Чехії. Ще пам'ятає, як були в окупації. Магазини були пусті, все пусте, всі панікували, всі вдома сиділи, вікна закривали шторами, там, щоб не було видно світла. Було темно, страшно, не було іноді не було світла, зв'язі, інтернету. Тепер, каже, радіє, що вдома. Вже є і відчуття свята, і бажання допомогти військовим. Питатися, може, щось їм потрібно з їжі, з речей, тому що зараз військовим дуже важко десь в Україні, в окопах. Там холодно, а особливо в деяких містах йде сніг або дощ. А тим часом у роздягальні вже готуються вийти до дітей пан Леонід. Як Миколай вперше, як Дід Мороз, разів 8. Спілкування з дітьми воно дає нам більше емоцій позитивних, якось як реабілітація. Так, задоволення, звісно. Миколая діти, звісно, чекають. Добрий день, любі діти. Добрий день. Чекали на мене? Так. А були ви чемними? Подарунки цього разу не тільки дітям, а й від дітей. Для захисників – свіжі пиріжки та теплі шкарпетки із Фінляндії. Миколаю, передай, будь ласка, нашим воїнам. І вірші від дітей із дорослим змістом. Закрий наші небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов. Щоб син повернувся скоріше до мами, і тут в Україні розквітла любов. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».